На Рівненщині упродовж вихідних втопилося 5 людей. Сталося це у різних районах області. Всі утопленники віком до 35 років. Є серед них і 12-річний хлопчик. Загинув чоловік у Млинівському районі, стир перепливав, назад він не перепливав, потонув і прийшлося визивати водолазів. Група водолазів дістала тіло загиблого. І також, що саме прикро, це в Рокитнівському районі, річка Льва, загинув хлопчик 2001 року. Всі обставини зараз виясняються. І на другий день, це 7 липня, в неділю, загинуло 3 чоловіка. 2 в Острозькому районі і 1 у Володимирецькому районі. Серед потопельників є й мешканець Львівської області. Він потонув в озері села Могиляни Острозького району. Працював на будівництві у даному населеному пункті. Того дня відпочивав з друзями біля водойми. Пішов скупатися і потонув. Його тіло ще й досі шукають. Рятувальники кажуть, головними причинами, чому люди тонуть, це є купання в нетверезому стані та у невстановлених місцях. Ну, як ми знаємо, що люди традиційно 7 липня відзначають свято Івана Купала. Якщо взяти в 12-му році, в нас якраз під час святкування вода забрала 10 чоловік, то цього року забрала 5 чоловік. Ці загиблі, все, ну, одна і та сама причина, відпочивають, святкують і потім оце гинуть на воді. Тим часом у Рівненській обласній клінічній лікарні рятують тих, хто на Івана Купала стрибав через вогнище і отримав опіки. Найбільше постраждав мешканець міста Кузнецовськ. Один чоловік біля 23-ї години, в ніч з 6 на 7, щось там поскользнувся трошки, пав чи біля багаття, чи на багаття, і от має опіки. Попечена ліва верхня кінцівка, обидві гомілки, обидві стопні. Стан середньої важкості, глибина ураження буде десь відсотків, напевно, біля 10 глибокого. Завтра чоловіка прооперують, замінять попечені ділянки тіла. На амбулаторному лікуванні залишаються ще 3 його знайомих – чоловік та 2 дівчини. Усі з міста Кузнецовськ. А до опікового центру у Рівному планують перевезти ще й 17-річного хлопця з Сарн. Він теж отримав опіки на Купальському багатті і тепер потребує кваліфікованої медичної допомоги.